3 березня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня. Тож далі коротко про головні теми випуску. Важлива допомога – ліки від угорців. Засідали сесійні рішення, надія на співпрацю, реконструкція школи. Загрозливе сусідство, будівельники проти жителів пограбували крадіжка в храмах. Місто Привид – доля Тереблянського комплексу. 3 березня в Україні оголосили загальнонаціональну жалобу через загибель 8 шахтарів на копальні Степова у Львівській області. На місці події побував прем'єр-міністр Володимир Гройсман, який відвідав поранених у місцевій лікарні. Серед 14 постраждалих є ті, хто перебуває у важкому стані, у декого опіки третини тіла. За попередніми даними, причиною вибуху став спалах повітряно-метанової суміші. Прем'єр-міністр пообіцяв, що сім'ям загиблих виплатять по 500 тисяч гривень компенсації та наголосив, що умови шахтарської праці необхідно покращити. Також прем'єр повідомив, що на безпеку шахт можуть додатково виділити 200 мільйонів гривень. Очільнику Головної фіскальної служби України Роману Насірову оголосили підозру. Його звинувачують у зловживанні владою. Під час вручення підозри Роману Насірову стало зле. Кабінет міністрів відсторонив голову ДФС від посади на час розслідування. Екс-керівнику Державного управління справами Ігорю Тарасюку прокуратура оголосила про підозру. В його будинку знайшли 1 мільйон євро. Генпрокурор Юрій Луценко повідомив, у ході досудового розслідування за місцем проживання Тарасюка провели обшук, під час якого виявили та вилучили документи, 1 мільйон євро, золото та інші речі, які мають значення для слідства. Сьогодні Тарасюку беруть запобіжний захід. Також генпрокурор повідомив, що підозра оголошена у рамках розслідування справи про дії, вчинені злочинними організаціями, за якими висунули підозри екс-президенту Віктору Януковичу, його сину Олександру Януковичу, екс-міністру Едуарду Ставицькому, керівнику фірми «Танталіт» Павлу Ілтовченку. Їх підозрюють у створенні і діяльності злочинної організації та заволодінні державним майном, урядовою резиденцією Межигір'я загальною вартістю 540 мільйонів гривень. За даними ГПУ, всі четверо осіб переховуються від слідства. Ігор Тарасюк був керівником Державного управління справами у 2005-2010 роках за часів президентства Віктора Ющенка, в тому числі прем'єрства Віктора Януковича. Затримання і оголошення підозри голові Державної фіскальної служби Роману Насірову, яке відбулося напередодні, було здійснено на законних підставах, заявив голова Національного антикорупційного бюро Артем Ситник. Всі дії детективів, прокурорів були законні. На сьогоднішній день складено протокол про затримання, оголошено про підозру і в подальшому будуть прийняті відповідні рішення, тобто погоджено з прокуратурою запобіжний захід. Процес затримання супроводжувався певними симуляціями, додав він. Зараз Роман Насіров перебуває на території лікарні «Феофанія». У четвер ввечері туди прибули представники Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, аби вручити йому повідомлення про підозру. Але тривалий час вони не могли зайти до лікарні. Згодом посадовця перевели в реанімацію, оскільки у нього буцімто діагностували інфаркт. Як пояснив очільник Національного антикорупційного бюро Артем Ситник, перед оголошенням підозри слідчі провели обшуки за місцями роботи і проживання пана Насірова. Насірову закидають зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Бюджет зазнав збитків на 2 мільярди гривень. Нагадаємо, з травня 2015 року урядом Яценюка Насіров призначений головою Державної фіскальної служби України. На хабарі спіймали посадовця управління архітектурно-будівельної інспекції Закарпаття. Як повідомили в обласній прокуратурі, затримання провели в рамках досудового розслідування у кримінальному провадженні за фактом одержання неправомірної вигоди, поєднане з вимаганням. У відомстві наголошують, що за оформлення та видачу декларації про закінчення будівництва та ведення будинку в експлуатацію головний інспектор управління Державної архітектурно-будівельної інспекції Закарпаття вимагав у Закарпаття у загальному 18 тисяч гривень, 8 з яких отримав першим траншем до моменту його затримання правоохоронними органами. У прокуратурі проводять першочергові слідчі дії. Посадовець затриманий та вже готується клопотання про обрання йому запобіжного заходу. Україна досі залишається в десятці найбідніших країн за версією американського ділового видання Bloomberg. За індексом бідності, який ґрунтується на прогнозах інфляції та безробіття, у 2017 році Україна займає 7-му позицію з прогнозованим індексом 19. При цьому зазначається, що у 2016 році Україна була на 3-й сходинці з індексом 24,4.
Усього 4 питання винесли на розгляд депутатів на другому пленарному засіданні 10-ї сесії районної ради 7-го скликання. Зокрема, районні обранці внесли зміни до бюджету. Взяв слово і головний лікар лікарні, якого під час минулого засідання звинуватили у неефективному використанні бюджетних коштів. Зокрема, преміювання працівників лікарні. Більше про хід засідання дивіться в сюжеті. Після затвердження порядку денного депутати приступили до розгляду питань. Першочергово внесли зміни та доповнення до районної програми «Цукровий та нецукровий діабет» на 2016-2020 роки. Оскільки з області на район для підтримки інсулінозалежних виділили 355 тисяч гривень. Це буде йти вже не як закупка медикаментів, а як відшкодування населення, навіть йде по коду 2730. Це відшкодування трансфертів. Тобто, значить, буде спеціальна аптека, люди там будуть брати той інсулін, кому у кого який є рецепт по їхній хворобі. А лікарня буде відшкодовувати в електронному режимі, буде відшкодовувати ці кошти. Також кошти з вільного залишку, які залишились нерозділеними, спрямували на інші цілі. Вноситься надати на заробітну плату лікарні 546 700. І нарахування на оплату праці 120 200. І так само первинній медико-санітарній службі. Надійшли з області і кошти у розмірі 350 тисяч для придбання автомобіля для Білосовицької амбулаторії. Втім, присутні вирішили, що доцільніше з місцевих бюджетів виділити додаткові суми та придбати вже більш потужну автівку швидкої допомоги. Взяв слово на засіданні і головний лікар Воловецької ЦРЛ, якого звинувачували у неефективному використанні бюджетних коштів, зокрема, преміюванні працівників. Те, що відбулося в сесії, принизили мою честь і гідність. Авторитет як посадової особи, так і громадянина. Я звернувся до Державної фінансової інспекції Закарпатської області з проханням провести позапланову перевірку. І перевірка проводиться ЦРЛ з 28.02 та буде тривати до 21.03. Жодної премії ні один працівник ЦРЛ до повної виплати заробітної плати на протязі року не отримував. Премію виплачено з економії фонду заробітного плату і ні копійки не перевищує. Жодних премій на протязі 2016 року ні я і моя дружина за дитячим відділенням не отримували. Хотілося б таке саме почути від інших керівників державних установ, тому в числі голови та ради. Після виступу головного лікаря свій дохід та дохід голови районної ради оприлюднив заступник голови райради Віктор Повідайчик. Я за цілий рік заробив, це з податками, 125 тисяч 807 гривень. Відняти податки я заробив під 98 тисяч. Після дискусій та взаємних звинувачень присутні підтримали ідею провести незалежний аудит доходів працівників усіх галузей. Виношу на ваш, шановні колеги, розгляд звернення, проект рішення ми зробимо, звернутися до незалежної аудиторської компанії з метою перевірити. Треба всі галузі, нехай перевіряють всі. Після розгляду усіх питань сесійне засідання закрили. Перекрили дорогу. На Свалявщині близько сотні активістів протестують проти масової вирубки лісу. Таким способом вони вирішили звернути увагу чиновників на цю проблему. Артур Іванчук продовжить тему. До М-студіо звернулись представники громадськості Свалявщини. Кажуть, протестують проти вирубки дерев у урочищі Дуби, що в селі Стройне на Свалявщині. Брудна вода, яка потрапляє людям в криниці, сотні кубів вирубаного молодого лісу – така ситуація наразі в урочищі. Зараз у нас така проблема. Якщо тут вирубати ліс, який вже там нема чого вирубати, тим більше то є дуб. Місцеві жителі скаржаться, що через вирубування лісу не тільки розбиті дороги, а й немає води у криницях. І що банально, навіть нема де відпочити. Кажуть, що попередні 2 роки тут вже були санітарні рубки дерев. Подивитися на наш ліс, який він є, як один дуб на дуба, як кажуть по-нашому, гойкать. Можна було піти подивитися, самі отборні пні, розумієте, товсті. Такий ліс, що плаче аж, душа болить. А вони тут ріжуть без ніякого. І то і от там стоїть вже, що вчора стягнули. Та це ще не все. Дерева рубали прямо над міжнародним газопроводом Уренгой-Помари-Ужгород. Експортним газопроводом, який з'єднує Уренгойське газове родовище та газові родовища півночі Західного Сибіру із Ужгородом. А це заборонено законом.
Місцеві повідомили, що одна вантажівка вже поїхала в ліс за деревиною. Ми – за нею. І ось ми на місці, де вже зрубані дерева вантажать в причіп. Питаємо, що за дерева. Що це за дерево, на якому дерево, що зараз пиляють? Бук. Це бук? Це мене не звідати, а ви маєте там звідати. Вантажили машину до тих пір, поки не побачили оператора. Одразу ж заглушили мотор і втекли, залишивши техніку. Як тільки ми включили камеру, одразу всі робочі відійшли кудись в сторону і не сказали нам жодного слова. І залишили свою техніку отак ось просто на дорозі. І ви можете бачити, які потоки бруду течуть людям прямо в село. Повернулись до місцевих жителів. Там уже чекав сільський голова. Каже, підтримує селян. Позвонили, що йде масова вирубка нашого дуба. Ну, я та голова сільської ради, мене узвали сюди, я мусив сюди прийти нашим людям і розібратися в цьому питанні. Сільський голова каже, спілкувався із людьми, які проводили вирубку. І ось що вони сказали. Він прийшов сьогодні, говорив тут з нашим народом. Ну, народ не підтримує того, сказали, що не треба їм ні дрова, не треба їм ні щебінь. Хочуть, аби ці дуби, які в нас прекрасні, тут, щоб вони були, і щоб їх не різали. Також місцеві зазначили, коли ми поїхали до місця вантаження лісу, повз них приїхав нібито працівник, який відправився в інше урочище, де віддав наказ припинити будь-яку роботу. Ми теж поїхали туди, але крім повалених дерев, вогнища та бензопили вже нікого не застали. Тут це роблять наступним чином. До коней прив'язують стовбур дерева із самого верху до місця призначення, так званої стоянки деревини, тягнуть ліс. А тут уже його вантажать та звозять вниз. Крім особистих речей, залишили і живий транспорт разом із двома возами. Один із місцевих жителів розповів нам, що колись тут була курортна зона з озером та пляжем, а ось зараз хаос. Це місце колись було участком території відпочинку для людей, для місцевих. Столики кругом були, можна сказати, пляж, віддихали, загорали. Вже спустя, не знаю, років, мабуть, 20, все закинули. Люди своїми силами якось пробували мало чистити, рибу запустили, щоб можна було посидіти з сім'ями десь на вихідні дні. І ще не було цього і рубки, бо і мені тут травичка була. Пан Василь каже, що такі дії – це знущання над природою з боку контролюючих органів. Люди кажуть, стоятимуть до кінця. Тією водою, що зараз тече у їхній криниці, не можна навіть напоїти худобу. А коли прийде літо, води може вже не бути взагалі. Наш телеканал слідкуватиме за подіями, які відбуваються у Свалявському та Дусинському лісництві. В угіддях Брусторянського лісгоспу похазяйнував вітровал. В останні дні лютого у гірських масивах Тячівщини вирувала негода. Буревій ламав та викорінював масивні дерева. Вітер пошкодив чимало лісових насаджень. Найбільше пошкоджених дерев зафіксовано у лісових масивах Кедренського та Плайського лісництв. Наразі лісівники проводять обстеження угідь на території всіх лісництв підприємства. Збитки завдані, стихією підраховують. В Україні продукти харчування продовжують дорожчати. У лютому 2017 року на внутрішньому ринку соціально значущих продовольчих товарів збереглася тенденція попередніх місяців до зростання цін, які були властиві для переважної більшості позицій із переліку, що підлягає моніторингу Держстатом. Винятком із загальної цінової тенденції були яйця, які дещо подешевшали. А от лідерами цінового зростання були свинина та яловичина – плюс 5%, цукор, який подорожчав на майже 8%, хліб масових сортів – за 28 днів лютого він подорожчав більш ніж на 3%. Овочі борщового набору – плюс 4% за винятком цибулі. Молочна продукція, яка зросла в ціні на 2,5%. Без ремонту та внутрішніх вбиралень у таких умовах навчаються діти в селі Анталовці Ужгородського району. Капітального ремонту місцева школа не бачила вже майже століття. Виправити ситуацію тут збираються завдяки допомозі чеських партнерів. Більше про плани та можливу співпрацю з іноземцями дивіться у сюжеті. Із 116 учнів загальноосвітньої школи перших-других ступенів села Анталовці, що на Ужгородщині, половина навчається у будівлі, яка не відповідає санітарно-освітнім нормам. Мова про початкові класи, які навчаються в декількох сотнях метрів від головного корпусу школи. Як розповідає сільський голова, ця будівля побудована ще наприкінці 19 століття. За цей час капітальних ремонтів не бачила. Лише наприкінці минулого століття було перекрито дах. Саме здання з 1895 по історії року.
Тут ще були колись солдати жили, аж Угорщина, коли це зальне приміщення будувала. Ну, як ми бачимо, не рентабельне зараз це приміщення для наших дітей, перших п'ятих класів, тому що тут немає харчоблока. Діти, ну, практично немає санвузла нормального. Наразі тут знаходиться початкова школа і бібліотека разом із сільським клубом. Для школи тут не надто сприятливі умови. Немає спортивного майданчика, вбиральня на дворі, а щоб харчуватися, діти змушені щоденно йти близько 1 кілометр до основного корпусу, де навчаються старші класи. Голова обласної ради на власні очі побачив умови навчання. Каже, вони не відповідають нормам. Сподіваються на співпрацю із Пардубіцьким краєм Чеської Республіки. В майбутньому початківців планують перевести в головний корпус школи. Напевно, будемо розглядати питання про того, що завдяки підтримці Пардубіцького краю і програми співпраці з фондом Віза добудувати приміщення у середній школі для того, щоб ці три класи, які знаходяться в цьому приміщенні, перенести туди, щоб дітки могли проходити навчання. Тому що я думаю, що економічно недоцільно би було використовувати кошти для побудови тут харчоблоку, побудови санвузлів. У головному корпусі є всі умови для комфортного навчання, розповідає дирекція школи. В минулому році тут побудували сучасну котельню на твердому паливі, змінили опалювальну систему. Щоб перевести сюди молодші класи, керівники закладу пропонують розділити досить великі класи, тим самим збільшивши їх кількість. Проєктна потужність даної школи дозволяє це робити. І або поділом класів, бо у нас дуже великі класи, десь 10 на 6, ну, величезні класи, що там можна поділити і розмістити ту учнів початкової школи. І тут без разу учні всі зручності би мали. Реконструкцію класів планують провести вже цього літа. Тож у вчителів є надія, що 1 вересня всі діти Антоловецької школи будуть навчатися у головному корпусі. Важлива підтримка. Угорщина забезпечить медикаментами хворих на ниркову недостатність закарпатців. Нині 18 пацієнтів потребують дороговартісного лікування та через блокування тендерних процедур і закупівлі ліків вони не можуть вчасно отримати медичну допомогу. Тему продовжать мої ужгородські колеги. Представники угорського уряду забезпечили закарпатських пацієнтів з термінальною стадією хронічної ниркової недостатності ліками. Медикаменти, які протягом тривалого часу так і не забезпечили у Міністерстві охорони здоров'я України, угорські партнери вже доставили до обласної лікарні. Дана ситуація нам дає можливість забезпечити цими розхідними матеріалами пацієнтів до кінця першого кварталу. Також ми отримали перерозподіл з Міністерством охорони здоров'я із Луганської області. І таким чином ми на даний час цю критичну ситуацію зняли, продовжуємо торги. Нагадаємо, кошти для медпрепаратів, які виробляє єдина в світі компанія зі Швейцарії Backstreet AG, є. Однак антимонопольний комітет постійно блокує тендерну процедуру. Тож через проблеми із закупівлею медпрепаратів 18 хворих закарпатців, котрі потребують щоденних процедур, опинилися під загрозою. Один через ускладнення хвороби кілька тижнів тому помер. Ми тепер говоримо про перитонеальний діаліз. Да? Значить, перитонеальний діаліз – то замісна ниркова терапія, до якої можуть привести декілька хвороб. Це насамперед цукровий діабет, це гіпертонічна хвороба. Контингент хворих, які знаходяться на перитонеальному діалізі, вони досить важчі навіть від тих хворих, які знаходяться на гемодіалізі. На добу ми використовуємо 4 пачки, ну, то в упаковках, да? 4 упаковки цього діалізного концентрату, діалізного розчину. Для потреб важкохворих закарпатців угорці виділили 400 тисяч гривень. У загальному ліків, які закупили, вистачить приблизно до кінця кварталу. Пані Андріана знає про ситуацію. Жінка вже 9 років на гемодіалізі. Каже, не уявляє, що б робила, якби не було ліків. До діалізу задишка є, ну, як вам повісти, після діалізу теж свої є мінуси, бо апарат викачує дуже слабкість. Треба одлежатися, щоб то все, тиски погано падуть після діалізу. Ну, воно мало чуточку пройде, там годинка-дві, воно лучше стає.
А поки угорці допомогли виграти трохи часу, в обласній лікарні наразі намагаються вирішити проблемне питання, зокрема продовжують торги. Хоча знову ж таки отримали чергову скаргу. Мешканці Солотвина-Тячівського району і надалі ігнорують небезпеку карстових провалів і відмовляються переїжджати до Тереблі, де для них ще у 2013-му звели житловий комплекс. Серед причин називають як проблеми з працевлаштуванням, розірвання родинних зв'язків, так і недоліки у будівництві нових осель. Сергій Фомін продовжить тему. Якими тільки епітетами не нагороджували посадовці краю житловий комплекс для переселенців із небезпечної зони Солотвина у Тереблі. І будівництво року, і елітний район. Однак кожен із них не відповідає дійсності. Сьогодні завершений ще 4 роки тому жилий комплекс для переселенців із села Солотвина радше нагадує місто-привід, аніж густонаселений пункт. Чому люди не поспішають сюди переїжджати, достеменно невідомо. Хоча всі передумови для цього є. Добре налагоджена інфраструктура, є навіть і школа, і дитячий садочок. Справа в тому, що комплекс для переселенців із Солотвина, які вже не перший рік проживають у зоні небезпеки розширення карстових проваль, було відкрито ще в 2013 році. Сьогодні на Солотвинському проспекті у Тереблі проживає лише декілька сімей. Основна ж кількість будинків та квартир і досі порожня. Питання статусу житла. Тобто це чи переходиться в приватну власність, чи і хто буде видавати в першу чергу певні дозвола, ордери. І річ тут не в тому, що в Солотвині перестали зникати під землю будинки і цілі вулиці. Просто окрім декількох сімей, що вже заселилися в новому комплексі, не всі готові кардинально поміняти і місце свого проживання, і його стиль. Тим більше, що комплекс так і не було добудовано до кінця. Коштів, які би дали можливість довести до можливості експлуатації в цілому житлового масиву, є недостатньо в районному бюджеті. Відповідно, це має бути спільним рухом як обласної, з обласного бюджету, так і з району. Ті, хто перебрався в Тереблю, не на камеру говорять, що своїм новим житлом вони не дуже то й задоволені. Звісно, є недоліки, тріщини на стінах, проблеми із водопостачанням та інші нюанси. Не всі, хто хоче перебиратися до новострою, можуть знайти і собі роботу. Солотвина має свою специфіку. Це життя угорців, румунів, які, скажімо, мають свої культурні потреби, які не здатні неможливо буде забезпечити в умовах Тереблі. Тому, можливо, треба шукати ще якийсь інший варіант, як це відшкодування солотвинцям певних коштів, а це житло використовувати, можливо, для інших цілей. Але це мусить бути прийнято на рівні Кабінету міністрів. Представники місцевої влади кажуть, що при будівництві поселення було допущено багато порушень. Проаналізувавши які, стає зрозумілим, що за виділені державою гроші можна було б значно якісніше збудувати оселі. Тоді б і солотвинці охоче переїздили в Тереблю. Українець віз контрабандою тисячі ампул тестостерону. На КПП Чоп-Заходь у автомобілі, керованим українським водієм, знайдено велику партію чоловічого статевого гормону в ампулах та таблетках. Про це повідомляє податкова адміністрація Угорщини. Всього вилучили зі схованок 1900 упаковок, 2800 таблеток та 500 ампул тестостерону. Затриманий водій каже, що віз пігулки до Італії і не знав про їхній вміст. Угорці конфіскували контрабандний фармацевтичний товар і підрахували, що на чорному ринку він коштує 9 мільйонів форентів. Водієві загрожує значний штраф. На угорському кордоні масово вилучають проліски Закарпаття і штрафують на значні суми. Більше 300 квітів знайшли угорські митники в автомобілі українця, який мав намір перетнути КПП Чоп-Заходь. На КПП Лужанка-Берегшурень митники конфіскували 175 першоцвітів у пасажира автобуса, який подорожував з України до Італії. В Угорщині ці квіти перебувають під охороною держави, і тому суворо заборонено збирати та транспортувати першоцвіти. Захист поширюється навіть на культури, вирощені у власному саду. Умовна вартість вилучених квітів склала понад 4,5 мільйонів форентів. Відповідний штраф загрожує їхнім колишнім власникам. На Закарпатті через державний рубіж намагалися перевезти майже 13 тисяч пачок цигарок. Неподалік пропускного пункту Вилок прикордонники виявили 14 пакунків із тютюновими виробами. Контрабандний тютюн доставили до відділку прикордонної служби. Наразі тривають заходи зі встановлення кола осіб, причетних до протиправної діяльності.
У Берегові затримали дніпровського злочинця з великою партією наркотиків. Працівники поліції в будинку підозрюваного виявили велику кількість наркотиків та засоби для їх подрібнення, зважування та вживання. Зокрема, у вітальній кімнаті вилучили підозрілі речовини, шприци, електронні ваги, пластикові ліки, скляні трубки, респіратор та інші предмети, призначені для подрібнення, зважування та вживання наркотичних засобів. Чоловік пояснив правоохоронцям, що виготовляв наркотики для власного споживання. Підозрюваного затримали, зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Нічне пограбування. На Хущині за одну ніч обікрали відразу дві церкви – греко-католицьку у Драгові та православну у Кічерелах. Цілком імовірно, кажуть місцеві жителі, в обох храмах працювали одні і ті самі зловмисники. Більше про інцидент в нашому наступному сюжеті. У Хуцькому Драгові обікрали греко-католицький храм апостолів Петра і Павла. Інцидент трапився уночі з 27 на 28 лютого. Оскільки церква знаходиться неподалік сільської ради, де встановлена камера відеоспостереження, вдалося з'ясувати навіть години, коли було скоєно злочин, та побачити осіб, які його вчинили. Можна з камери побачити, що як вони в 00:10 зайшли, і десь приблизно 18 хвилин їх не видно, чи виходять, і через 18 хвилин вони виходять тою дорогою, куди ж заходили, тою і виходять. Настоятель додає, на камері видно, що двоє зловмисників вели себе доволі спокійно. І перед тим, як вже відходили взагалі з центральної вулиці, то викинули в сторону камер пляшку з-під олії, яка йде до лампад, що в церкві використовують. По тому ми точно побачили, що то ті двоє. Облич камера не зафіксувала, однак цілком ймовірно, що крадії молоді особи, адже вправно перелізли огорожу храму. Також є припущення, що спочатку вони намагалися проникнути всередину приміщення через бокові двері, бо ці двері теж пошкоджені, а лише потім через задні. Їм це не вийшло, знаєте, і вони пішли із задньої сторони, там ще одні двері є. Саме з тильної сторони злодіям вдалося зайти до храму, а вже там поцупити гроші близько 3-4 тисяч гривень. Ризи були порозкидані, були Пресвята Діва, була статуетка, і все, ми свідко бачили. Зранку вівторок, 28 лютого, парафіяни виявили крадіжку. Одразу викликали поліцію. Правоохоронні органи побачили, що дійсно ті двоє. Потім поступила інформація, що ще й в Кічерелах, що є присілком, де є православний храм. Так само цієї ночі, приблизно в такій порі, співставили час, що спочатку тут були, потім там ті дві особи. І по даних тої камери, яка була там біля магазину, як виходити вже з храму, вони ж там уже йдуть навіть без капішонів. То не люди. Бо то все вкрали ту пожертву, яку ми здали, для того, щоб молилися за померлі душі. Ну, то нам шкода. Але лишили записки, ми і так будемо молитися. Наразі триває слідство, однак в його інтересах Хуська поліція відмовилася від коментарів. Крадіжка з чужого майна карається штрафом до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або ж позбавленням волі на строк до 3 років. Наш пошук і творчість тобі, Україно. Під такою назвою в Мукачівському центрі позашкільної освіти до 10 березня триватиме виставка-конкурс робіт учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Які виготовлені власними руками вироби діти презентували на виставці, дивіться у сюжеті. Виховати у дітей любов до науки і техніки, навчити виготовляти різноманітні вироби з паперу, в техніці оригамі, спортивно-технічному моделюванні, архітектурі та будівництві тощо. Саме така мета міської виставки-конкурсу «Наш пошук і творчість тобі, Україно». Представила свої роботи учнівська молодь загальноосвітніх навчальних закладів міста. Виставка триває з 27 лютого по 10 березня в Мукачівському центрі позашкільної освіти. Тут понад 200 експонатів робіт наших учнів. Найкращі роботи, найкращі експонати будуть нагороджені грамотами та будуть представляти місто на обласній виставці. Надіємося, що і там будемо мати хороший результат. 11 березня кращі роботи будуть направлені на обласний етап конкурсу в Закарпатський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Всі свої роботи юні техніки присвятили рідній землі. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Право на пільги, призначення субсидії, довгоочікувана дорога, відновлення сполучення, сміттєва проблема, відходи просто неба.
На цьому ставимо крапку. Дякую, що були з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. Дивіться нас у Ютубі та шукайте у соцмережах. Побачимось на цьому ж каналі.